Мамі ж не можна важке носити, правильно? Перевіряє документи та збирає речі – свої та двох синів. Речі ми вже практично всі спакували. Приїхали ми сюди, в нас речей було небагато, трошечки. Ну, тут багато речей дали. Допомагає мамі молодший син Васька. Ну, давай беречемо, далі поїхали. Потяг через 2 години. На вокзал проведжають Надю з синами і її нові подруги з кризового центру для жінок. Хороша, чудова, світла людина. Просто в житті не пощастило, як багатьом з нас. Витирають сльози та обмінюються номерами. З новими друзями прощаються і сини Надії. Потяг Харків-Львів, потім пересадка. Пункт призначення – Рахів. Надя повертається додому, щоб відновити документи та залишити своє рідне місто назавжди. Їй 33 роки, вона має синів Ваську та Саміра, вагітна третім. І вона жертва сімейного насилля. Я тікала від нього неоднократно. І до подруги, і в Херсон того року втікла. Всюди находив і угрожав. Я вже примусово до нього поверталася. Викручував руки, душив, бив головою об стіни. А під час останньої сварки чоловік відрізав їй палець. Хватив з кулака в двері, з голови в шкаф, взяв дерево, почав кидати в мене деревом бити. Як вдарив один раз ножем в шкаф, а другий раз мене палець відвис. Діти все бачили, їм діставалося від батька також. Мого брата бив, мене бив, маму. Я не хочу просто, щоб мама з ним жила. У Полтаві Надя пробула 13 днів. Сьогодні Надія з родиною виїжджає в місто Рахів. І я бажаю їй щиро життя без насилля. У Рахові вони перебуватимуть не більше місяця. Далі – до Чехії. Там на Надію з синами чекають її друзі. Щасливо. Катерина Залєвська, Валерій Пашнін. Полтавські телевізійні новини.